дворі цієї багатоповерхівки звідусіль чутно дзвін битого скла. Перше це шок, які враження можуть бути, коли немає вікон. У нас дуже багато похилих людей осталося, ті, що родини повиїжджали, а старіки, куди вони уїдуть. Прибирати у квартирах і під'їздах люди почали ще вночі, одразу після ворожого обстрілу. Втім, уламки побитих вікон і дверей місцеві й досі виносять відрами. Ой, дуже багато, не знаю, але відер 10 вона точно винесли. І ми в під'їзді він замітали вчора, ночі сьогодні. І не ще злякалася, стекла були аж на постелі. Одна з російських ракет, якими окупанти атакували Запоріжжя, поцілила неподалік житлового кварталу. У прилеглих висотках повибивало шибки і потрощило балкони. Вікна у своїй квартирі Алла затулила ковдрою. Уламки битого скла у кімнатах уже прибрала. Каже, почувши вибух, одразу і не зрозуміла, що сталося. Хорошо, щоб до мені попало. От що. Що всі живі, здорові і цілі. А все остальне, Боже. Головне, щоб не було більше прильотів. Усувати наслідки удару мешканцям пошкоджених будинків допомагали комунальники. Просто на місці люди могли отримати плівку та ОСБ-листи, щоб на певний час закрити вибиті вікна. Також зараз ведеться ремонт автодороги, яка була пошкоджена, внутріквартальна, а також проводяться заходи по встановленню і фіксації всіх руйнувань. Записуються повністю адреси. Загалом під час обстрілу у місті пошкоджено з десяток житлових будинків, дитячий садок, а ще автомобілі місцевих мешканців. За фактом обстрілу Запоріжжя місцеві правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».